Файний ранок продовжується. Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. Сьогодні будемо говорити про надзвичайно важливий орган печінку, а також дізнаємося, які найпоширеніші захворювання є печінки та як їм запобігти. І про це все ми будемо говорити з нашим гостем, який вже завітав в студію Файного ранку. Я би так назвав експертом, постійним експертом. Так у нас в гостях лікар-гастроентеролог Ірина Боровик. Доброго ранку. Вам говоримо про те, що найбільше шкодить печінці і як запобігти хвороби. Але найперше хочемо розібратися, що є таке печінка і які функції нашого організму вона виконує. Де вона знаходиться? Так, бо хтось каже зліва, справа, хтось каже десь тут. Ну, ви знаєте, зараз програма навчання учнів є доволі широкою, і знання з біології, з анатомії також є доволі об'ємними. І я думаю, всі, хто закінчують загальну освітню школу, чітко знають, що печінка – це надзвичайно важливий орган, який знаходиться під діафрагмою в правому підребер'ї. І якщо ви так руку положите на праве підребер'я, то якраз там під рукою і знаходиться цей важливий орган. Він захищений якраз грудною кліткою з одного боку і за своєї якраз надзвичайної важливості. Взагалі печінка бере участь у практично всіх функціонуваннях нашого організму, є надзвичайно важливим органом, це єдиний орган, він один тільки є, на відміну від багатьох інших, які є парними. І ви знаєте, ще давні греки колись говорили, що від печінки залежить не тільки функціонування, а навіть і характер людини. А що шкодить печінці? Це питання основне, для якого ми сьогодні тут зібралися. Ну, ви знаєте, щоб перейти до питання щодо шкоди печінки, все-таки хотіла б кілька слів зупинитися на тому, в яких функціях організму вона бере участь. З одного боку, це паренхіматозний орган, з іншого – це залоза. Залоза, яка виділяє жовч. І так, як це всі знають, що печінка – це один з органів травлення, то розпочнемо все-таки з тої функції, що вона допомагає травленню. Тільки за допомогою тої жовчі, яку вона виробляє протягом цілого дня, йде засвоєння таких важливих компонентів, як жири, тільки завдяки печінці. З іншого боку, якраз коли всі поживні речовини всмоктуються в кишківнику, вони потрапляють назад у печінку. Якраз оце перша якраз таке бар'єрна функція і фільтраційна функція. Рідний фільтр нашого організму. Так, всі знають, що практично всі токсичні речовини переробляються, інактивуються, підготовлюються до виведення якраз у печінці. Крім того, всі поживні речовини, які всмоктуються, в ній так звано, можна сказати, сортуються і зберігаються. І тоді, коли є потреба у їх використанні, вони звідти йде їхній забір. Крім цього, печінка бере участь у всіх обмінах речовин. І вуглеводний, і жировий, і білковий. Також вона бере участь у обміні вітамінів, а також мікроелементів. Вона з одного боку бере участь в їхньому обміну, а з іншого боку вона їх і депонує. Це також дуже важливо. Буде цікавим для вас і те, що в ній якраз руйнуються еритроцити і переробляються якраз потім, щоб виділитися. Крім того, вона бере участь у згортанні крові. І якраз коли є проблеми з печінкою, якраз сідання крові доволі таки страждає. Є великим депо не тільки мікроелементів, вітамінів, а також поживних речовин, як та батарея така велика. А крім того, в ній ще й депонується кров. І коли є різкі перепади тиску, чи до підвищення, чи до зниження, якраз печінка є як той амортизатор, який частина крові в себе може депонувати. Ну і буде вам цікаво також, що і в імунітеті також велика роль віддається печінці.
Отож, про шкоду саме печінки, що найбільше шкодить, от є таке, є такий факт, і він правдивий. Всі знають, що алкоголь дуже шкодить печінці. Ну, що ще? Ви знаєте, я б сказала, от на сьогоднішній день, які є найчастіші захворювання печінки, і якраз таким боком ми і повернемося до того, а що ж найбільше шкодить. І тут ви повністю праві, що найчастішою хворобою у світі є алкогольна нежирова хвороба печінки, яка якраз є спричинена зловживанням алкогольними напоями. І тут немає значення, яка міцність цього алкогольного напою. Будь-який алкогольний напій шкодить печінці. Не тільки алкоголь, а також шкодить печінці надмірне вживання жирних продуктів і вуглеводів. Так, харчування, яке призводить до надмірної маси тіла і ожиріння. І тут друга захворювання якраз по частоті йде з захворювань печінки. Це якраз неалкогольна жирова хвороба печінки, яка пов'язана з обміном речовин і надмірною масою тіла із ожирінням. І третьою найчастішою причиною захворювань печінки є віруси. Вірусні гепатити – це всім відомо, особливо вірусні гепатити Б і С. Це ті серйозні чинники, які провокують незмінні, невідворотні процеси у печінці. Ще є рідкі захворювання, такі як там первинний біліарний цироз, накопичення заліза дуже надмірне, але вони зустрічаються рідше. Найчастіше це все-таки алкоголь, це надмірне вживання їжі і ожиріння, і метаболічні проблеми, і третє – це віруси. Якщо все-таки взнали, що от в людини є проблема із печінкою, так вона їй болить, звичайно, що потрібно звернутися до лікаря, щоб лікаря поставив діагноз, от, але як відновити печінку? Ви знаєте, ну, в нас печінка все-таки, отак, як ми говорили, як той фільтр в першу чергу. І якщо ви бачили ті фільтри, які в нас от в будинках встановлені, так, на кухні чи у ванній кімнаті, ви бачили, спочатку він такий білий, а потім з часом він стає такий ржавий, чорний. І в більшості цей фільтр викидається. Ну, з печінкою ми ніяк не можемо так вчинити. Печінка влаштована доволі розумно, наш організм взагалі доволі розумно спланований. І тут важливо не обтяжувати її, не збільшувати навантаження на неї, щоб якраз вона сама могла справитися і відновитися від тих проблем, які і від тих функцій, які вона виконує. З іншого боку, печінка є доволі цікавим органом, в ній немає нервових закінчень. І тому будь-які захворювання, які можуть бути... Не проявляються через біль, так, напевно, а різні симптоми іншого роду. Так, ви дуже добре говорите, практично всі ми знаємо, першим симптомом, який кричить караул, наш організм, це все-таки больові відчуття. А якраз печінка не проявляється больовими відчуттями. Скарг таких немає, може бути якийсь дискомфорт, може бути важкість, але вираженого болю немає. І через то дуже часто пацієнти звертаються до лікаря вже запізно. Тут можна запідозрити яким чином? Якесь нездужання, часті захворювання іншого плану, погане перенесення жирної їжі, свербіння шкіри, більша сонливість вдень, безсоння вночі, вялість, немотивована втрата маси тіла. А я знаю, що наліт на язику, він також якось підказує нам про щось. Ви знаєте, колись взагалі, коли не було такого великої кількості додаткових методів обстеження, лікарі, в першу чергу сімейні лікарі, якраз дивилися якраз на всі симптоми і оглядали пацієнта особливо ретельно. І на той час було сказано, що язик – це є як дзеркалом нашого шлунково-кишкового тракту. Зараз трошечки від цього відійшли, тому що язик більше якраз сусід органів якраз ротової порожнини, носа, глотки. І дуже часто наліт на ньому може бути пов'язаний з іншими захворюваннями інших органів і систем, але також органи травлення, коли залучаються до патологічного процесу, зміни на язику також можуть бути. Значить, я би хотів ще запитати, які продукти
допомагають відновити печінку? І чи є такі продукти? Ну, з одного боку, на чому ще хотіла наголосити, не тільки алкоголь, продукти, якраз вуглеводи, не треба значно обмежити, а також ще хотіла б кілька слів сказати про медикаменти. Практично всі медикаменти метаболізуються і інактивуються, переробляються у печінці. Тому дуже логічно лікувати печінку, яка, власне, захворіла через те, що ви занадто часто використовуєте. Не потрібно пити таблетки так, від печінки, щоб пролікувати печінку. Так, ви знаєте. А як ставитися до фітотерапії в цьому контексті? От, і якраз, з одного боку, немотивоване і безконтрольне вживання навіть тих самих безрецептурних форм, особливо навіть тих препаратів, які там знижують температуру тіла, так, знімають біль, можуть призвести до серйозних проблем з печінкою. І чомусь всім здається, що якщо це фітопрепарат, то він абсолютно безпечний. Якраз я хотіла вам сказати, що найбільше проблем з печінкою, які потребують трансплантації, пересадки у Північній Америці, пов'язані з біологічно активними добавками, якраз основою яких в 50% є препарати рослинного походження. Тому навіть коли пацієнт отримує будь-який препарат рослинного походження, все одно потрібно чітко дотримуватися тих термінів, які які вказані в інструкції, скільки часу їх приймати. Дози, а також напевно. Дозування обов'язково має значення. А також, коли є якісь незначні проблеми, чи є прийом ще інших медикаментів, обов'язково радитися із своїм сімейним лікарем. Отож, що стосовно ще продуктів, чи є такі продукти, які зможуть відновити нашу печінку? Ну, в першу чергу, я вам хотіла нагадати таке дуже гарний афоризм, що значно більше в нас захворювань є від надлишку, ніж від нестачі. Тому якраз обмеження себе в харчуванні для печінки є кращим, особливо вуглеводи, і не тільки швидкі, а й будь-які вуглеводи. З іншого боку, звичайне, раціональне, повноцінне харчування, правильне, є дуже добрим для печінки. І це якраз, власне, те, на чому акцентують увагу лікарі у всьому світі. Не таблетки, так як ви говорили, а спосіб життя, в який входить і дозоване фізичне навантаження, не надмірне, а помірне, і також, з іншого боку, раціональне харчування. Печінці доволі добрими є для неї вживання тих продуктів, які містять полінасичені жирні кислоти. Це продукти, овочі, такі як авокадо, всім відомі, також риба холодних морів, це добрий, так що містить якраз оцей риб'ячий жир, воно впливає на всі обміни. Окрім того, усі фрукти, практично всі овочі є корисними для печінки. Молочні продукти, сир, творог, якраз також він містить незамінну амінокислоту метеонін, яка необхідна нашому організмі. Білкові продукти, продукти не тільки обмежити все-таки потрібно червоне м'ясо, але біле м'ясо, риба нам необхідні, те саме яйце, жовток яйця також містить лецитин, який необхідний для печінки. Також горіхи. Горіхи містять якраз оцей необхідний, потрібний нам жир. Це грецький горіх, так, наш? Чи грецький, будь-який? Мигдаль, арахіс, фундук. Арахіс трошки менше, бо деколи може викликати алергічні реакції. Але також от якраз от помірна кількість, знову ж до того ми повертаємося, також корисні для печінки. Достатня кількість рідини і також і напоїв. І тут дуже багато питань є щодо кави. Тому що, з одного боку, ще донедавна вважалося, що кава шкодить печінка, печінковим клітинам, але є останні дослідження, що якщо це кава переноситься добре людиною, немає серцебиття, пітливості, безсоння. Якщо це кава хорошої якості, то може навіть зупинити незворотні зміни, такі як запальний процес і навіть фіброз у печінці. Класно. Ще актуальне важливе питання щодо детоксикації в разі
якоїсь захворювання печінки. Як ви до цього ставитеся і як правильно, власне, робити цю детоксикацію? Ну, ви знаєте, знову ж таки, є дуже багато в засобах масової інформації, в інтернеті, щодо різноманітних рекомендацій щодо проведення отакої екстреної детоксикації. Я все-таки є прихильником того, щоб не зловживати і не допускати, власне, до потреби в детоксикації, бо знову ж таки повертаємося до того фільтру, що дуже складно потім забрати все те, що накопичилося якраз із печінки. Окрім того, якраз голодування чи обмеження себе в їжі навпаки може негативно вплинути на печінку, і тут треба проводити тільки під контролем лікаря такі серйозні втручання. Але, з іншого боку, прийом вітамінів групи Б, прийом вітаміну є дослідження, які вказують на хороший вплив на нашу печінку цих середників. Ми вам дякуємо за те, що завітали в студію «Файного ранку». Хочу нагадати всім нашим глядачам, у нас в гостях лікар-гастроентеролог Ірина Боровик. Бажаємо вам хорошого та вдалого дня. Ми поговорили на тему, що найбільше шкодить печінці і як запобігти хворобам.